Це кадри за 11 липня. Пізно ввечері в соціальних мережах почали ширитися фото та відео із задимленням на Запорізькій атомній електростанції. За інформацією представників Міністерства енергетики, пожежа сталася на об'єкті технічного водопостачання. На території атомної станції окупанти влаштували пожежу на об'єкті технічного водопостачання, і внаслідок цього можливі пошкодження градирні та іншого технологічного обладнання. Експерти з МАГАТЕ зазначили, що спостерігали задимлення північної частини ЗАЕС. Стали свідками густого темного диму з північно-західної частини станції, почувши протягом вечора численні вибухи. Групі повідомили, що сьогодні була ймовірна атака безпілотниками на одну з градирин заводу. Тим часом в «Енергоатомі» назвали дві можливі причини загорання на Запорізькій АЕС. Це недбалість окупантів або ж навмисний підпал росіян. Також у нашому державному підприємстві наголосили, градирня, на якій сталася пожежа, розташована приблизно у кілометрі від енергоблоків станції. Лише звільнення ЗАЕС і передача її єдиному легітимному оператору «Енергоатому» може гарантувати недопущення ядерної та радіаційної аварії, забезпечити її надійну та безпечну експлуатацію. Як на новину про підпал ЗАЕС відреагували жителі Дніпропетровщини? Я думаю, це провокація. Чому? Можливо, тому що зараз відбувається у Курській області, і це провокація, бо вони вважають, що ми, може, ЗСУ захопить Курську АЕС. Ну, я думаю, так. Будемо сидіти 48 годин вдома, заклеїмо вікна, ми підготовлені вже ще з минулого року. Всі ми думаємо в першу чергу про своє здоров'я, але більш ми думаємо про небезпеку для всієї України. І моя думка, цьому не допоможе, але Запорізька АЕС повинна бути під українською владою. Я думаю, що це все жахливо. Бо всі ці технічні катастрофи, вони дуже жахливі і для середовище і для людей. Виїжджайте звідси. А що ще робити? Бо це буде місце не для життя. Та панікувати не варто, наголошують експерти і додають, поки жодних викидів радіоактивних речовин немає. У нас спостереження на метеостанції Нікополь ведуться за гамофоном. Причому там спостерігаємо кожну годину. І інформація кожні 3 години, ми її одержуємо. Зараз там радіаційний стан в межах норми 12-14 мікрорентген в час, при контрольному рівні 25. Тобто ніяких загроз радіаційного характеру зараз немає. Та поки ЗАЕС під контролем окупантів, Україна і весь світ під загрозою, наголошує президент Володимир Зеленський. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Росія повинна за це відповідати. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Вікторія Горохова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».